Що ж, доброго ранку ще раз ми кажемо усім нашим телеглядачам, тим, хто вирішив зустрічати ранок п'ятниці у нашій компанії. Я не втомлююся бажати вам хорошого настрою та вдалого робочого дня, тому що хороший заряд зранку, такий позитив, який, сподіваємося, несе наша програма, допоможе вам залишатися в хорошому настрої аж до кінця дня і вечір теж провести, сподіваюся, у хорошій компанії. Ну що ж, доброго вам ранку, шановні наші гості. До нас завітав театр «Мод-клас» Херсонського центру дитячої та юнацької творчості, керівник Олена Краліч. З вами ми познайомилися давно, ви вже часті гості у нашій студії, але привіт у нас сьогодні особливий, тому що днями у Херсонському державному будинку художньої творчості пройшов вже в 9-й обласний фестиваль театрів «Мод-силует», і ви вже в 9-й ваш колектив бере у ньому участь. На розсуд журі цього разу представили дві колекції, ту оригінальну колекцію масок, яку мали можливість бачити наші телеглядачі на Новий рік у нашій новорічній програмі. Ну, а ще одна оригінальна колекція, яка з'явилась буквально нещодавно, такий відгук, мабуть, на сучасну ситуацію, яка склалася в нашій країні, військова колекція одягу для дівчат. Так, зі зв'язком в Україні з таким станом, взагалі-то ми вирішили показати саме цю колекцію, щоб донести до українців, що військова форма здатна не тільки наганяти страх на людей, а ще й приносити естетичне задоволення. Та для цього треба, ну, трохи творчості, фантазії, зусиль. Ну, ми вважаємо, що сподобається людям така, такий заряд позитиву, така радість. Ну, дійсно, зважаючи на ті події, які зараз відбуваються у нашій державі, то позитив нам не завадить, тому що вже хочеться світла, хочеться миру і доброти, тим паче, що на вулиці весна. Ну, а театри мод дитячі створюють нам цю весну, у нашій студії створюють сьогодні. Але перед тим ще буквально кілька слів про ваш театр мод, тому що знаю, що ви не тільки дефілюєте на сценах, на фестивалях, але ще й берете безпосередньо участь у створенні цих колекцій. Ну, звісно, ми робимо це самі, своїми руками. Усі аксесуари, все знаходимо самі, все ідеї також наші оригінальні. Ну, де черпають юні дизайнери ідеї, де знаходите натхнення, в чому? Ну, взагалі-то, щодо цієї колекції, то ми продивилися багато новин щодо військового стану у нашій країні. Ми подивилися багато якихось справді дизайнерських речей щодо мілітарі цієї колекції і вирішили, що от ось таке наше втілення цієї колекції, що вона мабуть, має бути таким. І, мабуть, так мало бути саме зараз у цій ситуації. Ну що ж, жінки завжди були за мир в нашій країні, за красу, тому нехай краса врятує мир, і саме нехай це станеться за допомогою вас у нашій студії сьогодні. Тож, зустрічайте театр МОД-клас. Ми твердо віримо, що краса!